В одній руці прапор, в іншій – автомат. У чоботях та військовій формі цей радянський солдат височіє на пагорбі на українсько-словацькому кордоні із 1970 року. Він помпезно ставився, це був початок 70-х років, якраз 70-й рік. Зрозумів, що його робили доволі самі знані скульптори того часу. Видно, що вкладено багато праці, але тут питання не скільки праці, чи має він культурне значення, чи не має, ну, хоча на даний момент і ця процедура вже пройдена. Справа в тому, що це був один з маркерів країни, ну, якої вже немає, але яку зараз хтось намагається реставрувати. Активісти вже на перший місяць вимагають його демонтажу. Пам'ятник, кажуть, підпадає під закон про декомунізацію. Подібних об'єктів вже більше десятка точно демонтовано. Самих таких от подібних радянських солдатів, ну, ще штук до 30 є по області, але в колишніх районних центрах лишився тільки один той, що є в Виноградові. В обласній адміністрації прийняли рішення про демонтаж ще на початку жовтня. Монумент обстежили і його визнали таким, що загрожує життю та здоров'ю людей – аварійним. Було обстеження здійснено цього пам'ятника, він перебуває в аварійному стані, ви це знаєте. От почали підпилювати, будуть його класти на землю, далі буде він розібраний на частини. На жаль, в межах законодавства, що ми максимально все зробили, але наша принципова позиція була адміністрації, голови адміністрації робити все максимально в рамках чинного законодавства. А він, до речі, найбільший у Західній Україні. Вага солдата – 19 тонн, а от заввишки він – 11 метрів. Щоб демонтувати велетня, залучили бригаду працівників ДСНС. Майже годину ті кріпили до нього троси, ослабили ноги солдата і за кілька секунд він у траві. Він по кускам розійшовся, нам треба буде це все відрізати, щоб коли будемо транспортувати його звідси, щоб не попадало на проїжджу частину. Пам'ятник по частинах вантажать, його зберігатимуть у сховищі. Вже думають, що робитимуть з ним надалі. Є різні варіанти. Найкращий варіант – використати цей метал для того, щоб за рахунок цього пам'ятника купити необхідне обладнання для нашої 128-ї гірсько-штурмової бригади, котрі, я думаю, ні в кого не виникає питань, це наші сучасні герої. Ну а на місці демонтованого монумента планують встановити новий. Попередньо це буде або пам'ятник, або меморіал на честь закарпатських солдатів 128-ї бригади, героям українсько-російської війни.